Ремонт траси Н-14 Олександрівка-Кропивницький-Миколаїв триває. В одній із шкіл Миколаєва призупинено навчальний процес. Новини на ЮА Миколаїв, студії Валентина Гурова. Вітаю! Ремонт траси Н-14 Кропивницький-Миколаїв частково здійснений. Завершити роботу планують у 2020 році. Про це повідомив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олександр Стаднік під час зустрічі з головою Верховної Ради України Дмитром Разумковим. Так виглядає сьогодні траса Н-14 з сполученням Миколаїв-Кропивницький. Віктор Василенко їде до Миколаєва позашляховиком. Говорить, місцями дорогу зробили. Я їду з Кіровограду, я виїхав о 6 ранку. Ось, грубо кажучи, 6-7 годин. Вже 2 години 20 хвилин їду ленд-крузером. Ну, місцями зробили і на тому спасибі. А так не доїдете за 1,5 години. Наталя та Віктор Басови майже 1,5 години їдуть до Миколаєва із села Восіяцьке. З Миколаєва до Кіровограда за 1,5 часа доїхати невозможно. З Восіяцького їдемо, ми вже їдемо. Час 20 де тут, мабуть, їдемо по цих дорогах. Я не знаю, що в нього за машина там. 1,5 часа з Восіяцького до Миколаєва, да. Це реально. А до Кіровограда ні. Володимир Ананійчук за кермом автомобілю майже 30 років. Чоловік говорить, раніше до Кропивницького з Миколаєва можна було доїхати за годину. 20 кілометрів на годину. Я пам'ятаю цю дорогу років 15 назад. Вона була нормальна. Можна було їхати зі швидкістю 100 кілометрів на годину. Зараз нею неможливо їхати навіть на четвертій передачі. Друга, третя, перша. Вище не можна підійматися, тому що розіб'єш машину. Далекобійник Юрій Мазур говорить, після поїздок цією трасою щоразу доводиться ремонтувати машину. Знає про такий стан траси національного значення і голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Я думаю, що це пам'ятають всі, хто там хоча б раз приїжджав. Но, тем не менее, опять же, дорога там сделана. У меня не было возможности ее посмотреть, слава богу, в части. Но проблема с дорогами – это реальная бич. Не только Николаевской области, это проблема и Херсонской области. Давайте не забывать, что основная проблематика, которая есть, это перегруз. Найкритичніші ділянки траси Н-14 відремонтовані, каже голова Миколаївської облдержадміністрації Олександр Стаднік. Головною причиною такого стану дороги також вважає неконтрольованість руху вантажівок. Методи боротьби з водіями перевантажного транспорту Олександр Стаднік обговорив під час зустрічі з головою Укртрансбезпеки Олександром Погорілим. Ви знаєте, що 20-й рік у нас масштабне будівництво автомобільних дорог в місті Миколаївській області. Тому пріоритет перегрузів ми ставимо наперед. Тому є вже концепція, руководитель Укртрансбезпеки України, він скоро доведе буквально от неділя два. Я з ним спілкувався, є інтересна програма на дуже інтересних акцентах, коли ви правильно задаєте питання, коли буде питання перегрузів, коли автомобілі з перегрузом не хочуть заїжджати на весові комплекси. Тому, я думаю, ви за ближайший рік, от цей рік, 20-й, ви все побачите. Володимир Степанов, Валентина Гурова, Юлія Філімон, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Із 23 січня 2020 року до покращення ситуації з захворюванням на грип та гострі респіраторні вірусні захворювання у Миколаївській загальноосвітній школі номер 1 імені Олега Ольжича Миколаївської міської ради Миколаївської області тимчасово призупинений освітній процес. Відповідне розпорядження підписано заступником міського голови Юрієм Степанцем. Наразі в мене всі новини. Зустрінемось о 8 годині.